Доброго здоров'ячка! Мене звати Мигаль. Людиня має більш знають Мигаль Кушницький. І споза того, що родився в селі Кушниця, ото є Закарпаття, Україна. Хотів би вам так у двох-трьох словах розказати за себе, ко я такий, видки я. І хотів би то вчинити в контексті тих язиків, котрими знав говорити. Зачнемо з моєї материнської бесіди, ото є діалект бережанський, а ведь його деколи називають боржавський, то є діалект карпато-русинської бесіди. Епін таку бесіду, тепер говорю з вами, приказуємо у нас у селові, епін так я говорю свою родину і своїми цимбурами. І це був такий основний язик про комунікацію у тому місці, де я родив. І коли прийду подак, де думаю тепер, та так само хуснув епін нашу бесіду. Українська мова. Я ходив в школу в селі Кушниця, там, де народився. Всі дисципліни викладались нам саме українською мовою, тому я мав нагоду навчитися нею читати, писати. Була чимала кількість літератури, якою можна було послуговуватися для того, щоб якось розширити свій словниковий запас. Та, на жаль, не було з ким побалакати. В місті, де я народився, чимось наближеним до літературного стандарту української мови, вміло розмовляти вкрай мало людей. Це було буквально кілька вчителів в школі, та й на тому все. Усне мовлення, саме такі розмовні навички і фонетику я освоїв вже після 17 років, коли переїхав до Ужгороду та мав нагоду спілкуватися українською більше з людьми, яких можна назвати носіями мови, носіями української. Тобто це люди, які не просто користуються українською в адміністративних послугах, але також балакають нею в побуті, з друзями, на вулиці, в магазині тощо. І наразі також майже щоденно маю нагоду користуватися українською. Русский язык. С языком российским или русским познакомился в детстве, точно так же, как украинский. Его можно было слышать из телевизора время от времени. Также дома было несметное количество литературы, которая осталась нам со времен Советского Союза, поэтому можно было посидеть, почитать что-либо. Именно разговорный русский появился в моей жизни куда раньше, нежели разговорный украинский, из-за того, что у меня есть родственники в городе Кривой Рог. Мой дядя, брат моего отца, переехал туда жить и каждое лето со своим внуком приезжал к нам немного в горы отдохнуть, хорошо провести время. И этот внук имел определенные сложности в коммуникации с людьми у нас дома, нашим языком, и мне было куда проще научиться разговаривать именно на русском, чтобы хоть как-то с ним коммуницировать, потому что мне же было интересно. Это новый человек с нового места, с которым я был не знаком абсолютно. Продолжилась практика также здесь, в Ужгороде, после переезда. Первая такая серьезная работа, которая у меня была, она не была никак связана именно с языками или что-то такое, но огромное количество людей, которые там работали, в основном беседовали между собой на русском. Поэтому была возможность тоже попрактиковаться чуть ли не каждый день. Вот. Также было забавно в Чехии, потому что там я имел возможность разговаривать на русском именно с людьми с России, которые из-за акцента считали, что я чех, который изучил русский. Что было забавно. English language. This one happened to me like suddenly.
I was studying German in school, but as you might know, there is not much people you can speak English or German with in the place I was born. So I had like no chances to practice German. Therefore, I speak no German, even though I was, I guess I was the best in my class. Nevertheless, there was tons of media and tons of different content in English, starting with like movies with bad translations, where you have, you have like original sound line that goes like, I'll kill you, and then you hear the translation like, "Да твою мать, я тебя убью." So that's why I had a possibility of passive learning some English plus like tons of music. What's the most important? Music. I do remember like tapes with Eminem at my neighbor's place. We used to listen such kind of music as a small kids, and honestly, I had no idea what they are singing about, and only afterwards, when I was a bit of adult, I started to dig in. I started to like browsing. I started to scroll through the internet, looking for lyrics and trying to understand what those things were about. Because I was pretty good at phonetics at that point, because I could like imitate, I could repeat those sounds, but had no idea what am I singing, and it was shocking. Eminem, you're a bastard. Well, so English still lives in my place. I still have tons of people I can talk English to, and it was very useful for international communications. Český jazyk. Poprvé jsem se setkal s češtinou, jak jsem byl dokus malé dítě. To byly normálně nějaký popisy na čokoládách a tak dál, co moji rodiče posílali ze zahraničí. To jsem mohl přečítat aspoň nějak, tomu jsem moc nerozuměl, ale jenom díky tomu, že to byly nějaký primitivní popisy, tak jsem zvládal o něco tam, jsem pochopil, co je tuk a co je cukor, že jo. S takovou živou češtinou jsem se spotkal už v Praze, jak jsem tam bydlel nějakou dobu. Na začátku to mi moc nešlo, jsem se moc stydil, jsem se snažil mluvit s lidmi angličtinou a občas to prostě nešlo, protože obecně lidi takhle anglicky neumí mluvit, že jo. Už pak v práci, jak jsem pracoval, byla to primitivní práce, jsem pracoval v obchodě, byl tam nějaký domácí nabytok a já jsem pracoval v oddělení svítidel, ale nicméně s tím. Hlavně, že měl jsem spousta kolegů a spousta zákazníků, s kterými jsem musel mluvit akorát český a tam jinak prostě nešlo. Tak jsem se do toho dostal docela rychle. To jsem zlepšoval, měl jsem regulárně nějaký poznámky, jsem si psal, nějaký nový slovíčka, co je patice, co je elektřina a tak dál. Co bylo fakt složité, tak ta česká písmenka R. Jsem se naučil takovou, není to pohádka, už právě nepamětám, jak se to jmenuje. Jsem se naučil nějaké jakoby frazy, které musíte opakovat, abych si naučil tento zvuk. Tak to jede tak. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. No tak čo, видите, už těch jazyků bylo dosta mnoho. To jsou не всі, to jsou лише ті, на котрих знав порядно говорити. Того се наколотило доста много. І споза того почав їм свою материнську бесіду помаленьки забивати, бо дуже часто не мав їм з ким заприказувати, не мав їм з ким поговорити, та утратив їм був ай ту семантику, ай ту фонетику. Хотів би ся піцікою тому навернути гет. Та об'явив їм, ож є всі то доста много людей,
котрі се у бесіду теж говорять, а подакотрі ай пишуть. Я се буду старати творити про вас подаякий контент і цим язиком, майбільш про нашу культуру, про наших людей, а й про нашу бесіду. Ще се з вами увидимо. Будьте здорові, майтеся!